В молитвах не всепущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання гріб і умертвління не втримали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Преосвященні владики Тарасе і Богдане, всесвітліші і всечесні отці, дорога моєму серцю улюблена, рідна стрийська громада, достойні парафіяни цього кафедрального собору Успення Пресвятої Богородиці, мешканці цього славного міста, дорогі брати і сестри, які зараз з нами моляться в різних куточках земної кулі, навіть на фронті і навіть в окупованих територіях при помощі нашого живого телебачення, дорогі гості сьогоднішнього свята, дорогі діти. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує справді велике, одне з найбільших християнських свят. Свято Успення Пресвятої Богородиці. Зміст того свята дуже влучно висловлює сьогоднішній гімн літургії, які кажуть так про цю подію, яку ми сьогодні святкуємо. Ось бо діва восходить із землі на небо. Властиво, вдивляючись в той момент завершення земного життя Пречистої Діви Марії, у сьогоднішньому святі ми відкриваємо для себе якусь глибоку істину про кожну віруючу людину, про кожного з нас. Сьогодні, вдивляючись в подію Успення Пречистої Діви Марії, людина здатна пізнати таємницю як свого власного життя, так і своєї власної смерті. Недаремно сьогоднішнє свято ми деколи називаємо Другим Великоднем. Бо це є свято перемоги життя над смертю. Ми знаємо, що найбільшим християнським святом, яке зродило усі інші праздники в історії Христової Церкви, було свято Воскресіння Христове. Свято, коли ми бачимо, як Бог перемагає у тілі свого воплоченого Сина гріх і смерть. Але часом ми можемо себе спитатися, чи ця перемога Ісуса Христа є досяжна для нас з вами? Чи ми, звичайні люди, можемо бути причасниками цього воскресіння нашого Спасителя? І ось сьогодні Пречиста Діва Марія на це питання дає нам відповідь. Вона сьогодні восходить із землі на небо. Не тільки із своєю душею, але теж із своїм тілом. Церковна традиція нам передає подробиці тих подій Успенського цього моменту і каже, що правдоподібно апостол Тома, як завжди, спізнився. Так, як він спізнився побачити і торкнути воскреслого Спасителя, так спізнився для того, щоб попрощатися з Пречистою Дівою Марією. І ось коли він хотів торкнутися тіла тої, яка дала своє тіло живому Богові, відкривши цей гріб, його там не знайшли. Бо в той день Успення та, що дала своє життя, своє тіло, тіло Богові, разом із своєю душею була взята до неба. Ми сьогодні бачимо, що людина у предвічному Божому задумі не є сотворення для смерті, але сотворення для життя. Кожного разу, коли ми стикаємося із тою жахливою таємницею смерті людини, людська природа противиться цій події. А сьогодні відхід на небо Пречистої Діви Марії ми святкуємо не як сумну подію,
які плачемо за нею, а як одне із найбільших християнських свят, якому ми радіємо. Тому що сьогодні вона нам вказує на те вічне покликання, до якого Господь кличе кожного з нас. У святі Успення Пречистої Діви Марії сьогодні ми усі запрошені з перспективи вічності поглянути на своє земне життя. Саме це життя у вічності, до якого ми готуємося, дає сенс нашому життю дочасному. Каже, хто не знає, для чого він вмирає, не знає, для чого він живе. Ми, християни, бачимо і знаємо, що ми момент нашого відходу до вічності теж повинні свою душу віддати Богові. Один із відомих старців говорив, що ми свою душу Богові винні. Але цікаво, він продовжує, що в момент нашої смерті ми не так будемо пам'ятати те, що ми брали від життя. Те, що ми брали навіть від Бога чи від інших людей. А в момент нашого з вами відходу до вічності нам лишиться лише те, що ми давали. Давали з себе. Те, що ми вже тут на землі вклали в руки Божі і в руки наших ближніх. Тому, каже Христос своїм учням, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу задля мене, тобто віддасть її в мої руки, як сьогодні Богородиця в мене Успіння, той її спасе. А праведний митрополит Андрей Шептицький ще стисліше і влучніше говорить. Каже, в момент смерті нам залишиться лише те, що ми вклали в руки потребуючого, ближнього, того, хто потребував від нас допомоги. Лише те, що ми дали, нам залишиться у вічності. Дорогі Христі, брати і сестри, я сьогодні вітаю усіх вас із престольним праздником цього кафедрального собору. Цікаво, що, мабуть, цілі покоління стріян виховалися тут, в тому храмі, в тому місці, вдивляючись у своє власне життя, його виклики, його болі, його страждання саме з перспективи вічності. І тому місто Стрий породило і дало церкві і народові стількох великих людей, героїв християнського життя і національно-визвольних змагань. Тоді, коли, здавалося, увесь світ казав, України нема, України ніколи не буде, тут зародилася в нашій Стрийській гімназії Українська військова організація. Саме з лона нашої церкви народилися оці вічні ідеї, над якими ані гріб, ані смерть не мали ніякої сили і влади. Як сьогодні не згадати легендарного капелана Української повстанської армії, який мав псевдокадило, цікаво, теж писався Шевчук. І багатьох інших героїв, які саме вдивляючись в той момент, коли їм треба буде стати перед Божим обличчям і здати звіт із свого земного життя, воліли радше давати, аніж брати. Давали себе, своє життя, свої таланти, свої вміння на служіння церкві і народові. Ми можемо сказати, що цієї справжньої Христової віри не могли стримати ані гріб, ані смерть. Цієї жертовності, справжнього християнського патріотизму не могли вкрасти в нас
ані східні, ані західні окупанти. І тому свято Успення Пречистої Діви Марії, свято перемоги, життя над смертю у тілі Христової Церкви, так, як це сталося у тілі Пречистої Діви Марії, тут у стрію є таким видимим, ми би сказали, намацальним, зрозумілим, глибоким, близьким для нашого з вами серця. Сьогодні, святкуючи свято Успення Пречистої Діви Марії, тут у стрію ми завершуємо якийсь цікавий період не тільки календарного року, тому що свято Успення завершує календарний рік літургійного життя Церкви. Ми завершуємо певний період історії життя нашої Церкви за юліанським календарем. І ось 1 вересня ми переходимо на новий стиль для нерухомих свят. Ми почнемо якийсь новий період в історії нашої Церкви. Період, який ми будемо починати і проживати, вдивляючись у вічність, яка відкривається нам через християнське життя у дочасності. Сьогодні, святкуючи свято Успення Божої Матері, ми не можемо не мати в нашому серці, в нашому розумі, в нашій молитві сотень наших героїв України, які сьогодні віддали своє життя за нашу батьківщину. Ми сьогодні святкуємо Успення Богородиці в момент найбільшого болю нашого народу. Момент крови, сліз і страждання. Але, можливо, сьогодні серед того досвіду, що смерть має бути переможена, вона вже є переможена, сама Пречиста Діва Марія учить нас до цього глибокого розуміння змісту жертовного способу життя аж до самопожертви за нашу батьківщину, прикладом якої є наші герої. Ми знаємо і спонтанно відчуваємо, що той, хто віддає своє життя за батьківщину, не вмирає. Ми кажемо всенародним вигуком: герої не вмирають. Вони засинають у надії на життя вічне. Тому так спонтанно ми назвали тих наших героїв, які загинули на Майдані, небесною сотнею. Бо вони із землі перейшли на небо. Так само спонтанно сьогодні ми називаємо наших загиблих захисників небесним легіоном, який навіть на небі продовжує боротьбу за незалежну і вільну Україну. Але, можливо, в інший спосіб. Неустанним чуванням і стоянням перед Божим обличчям за всіх нас. Нашої любові до батьківщини, нашої віри в Бога, нашого справжнього патріотизму і любові до свого народу в даних обставинах не зможе стримати ані гріб, ані смерть. Ми сьогодні хочемо в руки Пречистої Діви Марії, яка переходить із землі на небо, вкласти нашу молитву. Молитву за перемогу України. Молитву за всіх нас. Щоб ми вчилися любити Бога і ближнього аж до повної самопожертви. Ми сьогодні просимо, Пречиста Діва Марія, будь сьогодні разом з нами. Переведи нас через ті тяжкі обставини життя. Дай нам побачити цінність боротьби за свободу України з перспективи вічності. Пречиста Діва Марія, тобі сьогодні посвячуємо нашу церкву,
наш народ, наше військо, нашу молодь, наших дітей. І Тебе сьогодні просимо, Богородице, покажи нас переможцями. Життя над смертю. У це радісне, глибоке свято молимося єдиним серцем і устами. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!